цьому місці можна знайти тисячі літературних творів різного жанру, змісту і стилю. Бібліотеки у 21 столітті продовжують функціонувати та радувати читачів різноманіттям книг. Наша бібліотека дійсно є таким просвітницьким, таким центром для всього нашого міста, де люди можуть читати, працювати, поєднувати онлайн-читання, читати паперову книгу, брати додому різні книжки, тобто дійсно займатися читанням, самоосвітою, проводити гарний час. Родзинкою бібліотеки є 80 старовинних книг, бібліотечних реліктів. Прочитати їх можна виключно в читальному залі, адже книги надзвичайно цінні. В нашій бібліотеці зберігаються такі найстаріші видання, наші бібліотечні релікти. Це є дуже цікавою родзинкою для наших читачів, для наших гостей, для наших туристів. Ось, для прикладу, енциклопедичний словарь. Ось такий словник, він є датований із 1899 року. Карантинні обмеження не змінили графік роботи бібліотеки, проте встановили ряд правил для читачів. В умовах карантину бібліотека зазвичай працює в звичному режимі, але хочу наголосити для наших читачів і для всіх гостей міста, що потрібно дотримуватись карантинних обмежень і особливо треба мати при собі сертифікат про вакцинацію, тому що це є основною умовою для того, щоб ми обслуговували читачів. Так що закликаю вакцинуватися, щоб ви могли відвідувати вільно нашу бібліотеку без всяких обмежень, так як і в будь-іншому якомусь закладі. Проте поціновувачі книг без ковід-сертифікату теж не підуть звідси без цікавої книжки. У нас запроваджений в бібліотеці такий вид обслуговування, як буккросинг. Буккросинг – це така система читання, вона розміщена на другому поверсі і на третьому поверсі, де читачі можуть приносити свої книги, обмінювати ці книги, залишати свої якісь книжки. І ось така форма читання ще є в нашій бібліотеці. Хочу вам сказати, що така форма читання, як буккросинг, вона дуже актуальна в європейській спільноті. І так як наше місто Мукачево є європейським містом і активно асимілюється в європейську спільноту, то буккросинг є дуже тепер за часів пандемії дуже актуальним. Буккросинг – популярна послуга серед читачів різного віку. У свій час так само бібліотека приймала участь, коли відкривався дворик Софії Молельо, нашої письменниці-дисидентки української, знаменитої. Так само там є дворик буккросингу, де наша бібліотека подарувала частину книжок і започаткувала оцей вид обслуговування і читання в цьому дворику Софії Молельо. Долучитися до буккросингу може кожен охочий. Поповнити оцей поличку з такими книгами, брати собі додому, читати. Ось така форма читання.